У думках відпочинок, в руках шпателі, щітки та віники. Сьогодні у дитячому спортивному таборі пройшов суботник. Допомагати дорослим взялися юні спортсмени з Криворізької федерації традиційного карате і рукопашного бою. До відкриття табору всього 10 днів. Та з такими помічниками усе буде зроблено вчасно, переконаний директор старту. Він титулований спортсмен. Таким єднанням у праці криворізьких чемпіонів задоволений. Этот субботник организовали и проводят Федерация рукопашного боя и лагерь, который появился в прошлом году по инициативе городского руководства, сейчас подхватила детская общественность, родители, потому что дело очень хорошее, дети здесь отдыхают, тренируются и относятся к этому лагерю как к своему дому. Отдельное огромное спасибо нашему Юрию Григорьевичу Вилкулу, потому что с его подачи этот лагерь открылся и услышали его и слышат его те люди, которые здесь работают. От на сьогоднішній день федерації. Фарбувати та прибирати у задоволення, коли знаєш, що працюєш для себе і таких же, як ти, кажуть хлопці і дівчата. Це, во-первых, проведення часу з командою і тренером. А второе, я дуже люблю працювати і допомагати соціуму. Тим більше, це наш рідний лагер. Я його дуже сильно люблю. Думаю, в цьому році мені вдасться поїхати в нього. І я буду рад, коли діти будуть грати на площадці, яку ми красимо. Нам сюди путівки віддають на чемпіонатах, от, і ми вирішили допомогти лагерю, щоб ми ж тут самі будемо віддихати, щоб було красиво. Це теж як-то добре допомогти тренерам, самому штабу рукопашки. Ми тут кожен будемо віддихати, і другим, щоб було приємно. Для загартованих тренуваннями спортсменів така праця не важка. Та й тренери лише підтримали їхню ініціативу. Діти, які тут відпочивають, тренируются, они сами своими руками хотят внести лепту. Надо отдать должное, дети с удовольствием согласились, сами проявили инициативу, поэтому очень приятно. Надеюсь, лагерь, наш старт засияет по-прежнему и будет готов принять будущих чемпионов всеукраинских международных турниров. Євген Клусовський, Олексій Правицький. Цей день.